Департамент соціального захисту населення Сумської міської ради працює в плановому режимі і постійно надає послуги, повідомляє про зміни і нововведення, які змінюються в постановах чи законах. Кожен, хто звертається до департаменту, може отримати повну інформацію як в приміщенні установи, так і по телефону. Адміністратори допомагають, роз'яснюють всю інформацію, записують на прийом до спеціалістів. Це не тільки субсидії і призначення соціальних виплат, а й допомога ветеранам війни, інвалідам та учасникам. МЧС. Для пільгових категорій населення виділили окремо місця, де спеціалісти надають послуги. Сьогодні у нас програмою, яка забезпечує їх соціальний захист, передбачено бюджетом 9,7 мільйона гривень. На сьогодні ми вже виплатили 2,2 мільйона гривень. Ну, по-перше, це виплата проводиться щомісячні виплати і дітям, і соціальні виплати учасникам АТО, які передбачені програмою. Також пільги щомісячно надаються на житлово-комунальні послуги. Також для учасників АТО передбачено санаторно-курортне лікування. При цьому вони самостійно обирають заклад. Департамент заключає трьохсторонній договір, а потім соцзахист компенсує лікування. 170 учасників на сьогодні перебуває в черзі. 16 вже визначились з санаторним закладом. На це з держбюджету виділено майже 200 тисяч гривень. Для інвалідів, які безпосередньо приймали участь в антитерористичні операції, визначено 5250 гривень. Також для осіб, які мають захворювання хребта, то там збільшена кількість і санкурортне лікування до 35 днів, і сума складає 18 217 гривень. І учасникам бойових дій з числа учасників АТО 6 300 гривень. Департамент соціального захисту населення надає учасникам АТО направлення на проходження психологічної реабілітації в закладах всієї України. До того ж, фінансує оплату проїзду. В цьому році вже 12 осіб цієї категорії отримали таку допомогу. Також учасники АТО мають право бути забезпечені твердим паливом. Аби отримати компенсацію на забезпечення, вони мають звернутися до соцзахисту. Але не умова та, що житлове приміщення, яке вони мають, повинно не бути обладнано тепло, електро і газопостачанням. Тоді вони можуть отримати не тільки просто бути забезпечені, але по заяві отримати просто компенсацію на забезпечення твердим паливом.